Чи це не правдива і велика потіха в усіх яких-небудь терпіннях християнського життя знати, що тими терпіннями чоловік не тільки собі єднає Божу благодать і нагороду у небі, але й на найближчих та на наймиліших стягає з неба Боже благословення. Тому, коли на нас спадають тяжкі терпіння, передусім про те дбаємо і над тим працюємо, щоб по-християнськи терпіти.